У дворі жительки Краматорська Ольги гріється на сонці 16-річний пес Міша. Попав він к нам абсолютно случайно. Він був виброшен на вулицю, мабуть, хазяїв. І, як оказалось, хазяїва живуть чуть ніж нас. Получается, просто случайно мы узнали о том, что у него хозяин алкоголя. Он очень старенький, больной, у него очень больное сердце. Буквально 2 дня назад мы его чуть не потеряли, но, слава богу, вичухали. А це Ася. Її Ольга підібрала на вулиці, прихистила та вилікувала. Вона к нам попала дуже в тяжелому состоянии. Вона була дуже лисая, вона була вонюча, вона була страшна. Ми думали, що... Год мы с ней как бы боролись с ее болезнью, у нас был подкожный лишай. Не могли ее вылечить, даже ветеринар не мог ничего сделать. Но помогли некоторые нам, не средства даже, некоторые процедуры. Мы уехали на дачу в свой дом. И там была специальная трава, которую она ела, употребляла. И через буквально через месяц на свежем воздухе мы стали вот такими вот шерстяными, скажем так вот. Руда Боня, каже Ольга, обожнює сидіти на руках та цілувати господиню. Попала к нам з передержки, там, де я когда-то работала. Ну, собака обычна, теж були проблеми зі здоров'ям, грижі, теж дуже довго лечили, не тільки грижі. Ну, болячок багато, можна про них розказувати довго, але не буду. Скажімо так, це собака-ігрушка. Просто ляля, просто ляля, просто любимка, як і всі остальні, да? Цей песик на ім'я Макс, до якого вільно у вольєр заходять кури, ще рік тому нікого не підпускав до себе. Жінка каже, його власник використовував тварину у собачих боях. Півгода я його приручала к себе, щоб він хоч як-то, ну, прийняв чоловіка хоч якого-то, тому що він взагалі нікого не приймав. Отак от, щоб його з руки покормити, це невозможно було. Це тільки на лопаті давали йому покушати. Ольга забирає покинутих тварин з вулиць міста, лікує, годує та прилаштовує. Каже, від початку повномасштабного вторгнення у місті збільшилось безпритульних котів та собак. Мені дуже жаль, що такі люди, як би, які спасають себе, свої житті. Ну, я розумію, їх теж житті спасають свої дітей, але це... Ваш член сім'ї, ви не могли, ну, як би, ну, я, допустим, я не уїхала, навіть з початку війни з Краматорська, я не уїхала із своїх животних. Я не розумію тих людей, які залишають свого животного на цепі і уїжджають, бросають. Нині у Ольги живе 6 собак, яких вона прихистила і вирішила залишити у себе. Лікує та годує тварин за свої гроші. Каже, також із кормами іноді допомагають волонтери. Це все чиста м'якоть. Ну, просто розділена на, ну, на пакеті, на пакетики, що. Ну, дневна норма в пакеті, не вважає того, що ми кормимо кормом. Ольгіні собаки і коти ладнають між собою і разом гріються на сонці. Ольга каже, після перемоги планує втілити у життя свою мрію. Я, чесно, дуже хочу відкрити свій приют. Я дуже хочу. Если у меня только появится эта возможность, я это сделаю, несмотря ни на что. Это не хобби, это душа, которая вот как бы, я не знаю, сейчас расплачусь, правда. Просто их очень жалко, это те же дети, просто понимаете, которым нужна помощь на самом деле. А помочь им некому, кроме нас, ну правда, некому им помочь. Від початку повномасштабного вторгнення Ольга врятувала понад 70 котів та собак. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини, Донбас.